Доброї ночі, СТН стисло про головні події середи 8 серпня у студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Було вашим, стало нашим. Як через збанкрутіння фінустанови власники університету Україна втратили свій виш? І чи зможуть там цьогоріч навчатися потенційні абітурієнти? День нестримних і сильних духом. 232 роки тому двоє альпіністів підкорили Монблан. Про життя українських підкорювачів гір розкажемо у випуску. Україна весільна. Тисячі пар поєднали цього дня. Магія цифр. Чи справді вісімки віщують щастя? Замах на громадську активістку Катерину Гандзюк, яку наприкінці липня облили кислотою, здійснили на замовлення правоохоронців та державних органів за сприяння сепаратистських організацій на півдні України. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко на своїй сторінці у Фейсбук. Мета нападу – дестабілізація суспільно-політичної обстановки на півдні держави. Генпрокуратура передала справу на розслідування Службі безпеки України. Ув'язненому українському режисерові Олегу Сенцову стало гірше. Сьогодні його сестра Наталя Каплан написала на своїй сторінці у Фейсбук: «Усе не просто погано, усе катастрофічно погано. Він уже майже не встає». Листа від брата їй передав адвокат. Олег пише, що кінець уже близько і йдеться не про звільнення. А ще питає, чи хтось цікавиться його голодуванням, адже листів ув'язненому не передають. Європейський суд з прав людини наполягає на переведенні українського режисера до цивільної лікарні ближче до місця реєстрації. Але Олег від такої пропозиції відмовився, бо відчуває, що не переживе етап. У цивільній лікарні в Лабетнангі, куди він вже потрапляв в реанімацію, над ним знущаються іще більше, ніж у тюремні, тож туди переходити теж нема сенсу, зазначив Олег у листі до сестри. Сьогодні пішов 87-й день голодування Сенцова заради звільнення усіх українських політв'язнів. 18 збройних провокацій від опівночі на час до 6-ї вечора. Один захисник поранений. Така ситуація на передовій, повідомляють у штабі об'єднаних сил. Крім того, біля КП «Мар'їнка» на невідомому вибуховому пристрої підірвався військовослужбовець Краматорського прикордонного загону. Отримав множинні осколкові поранення спини та голови. Наразі життя прикордонника рятують медики. Столичний університет України призупинив свою діяльність та роботу приймальної комісії. Адмінкорпус захоплений новими власниками. До будівлі зайшли грубо, майна не шкодували. Що відбувається і чи законні такі дії, спробувала з'ясувати Софія Сидорчак. Працівники університету та обурені студенти, незважаючи на канікули, ходять територією свого вишу. В жоден з трьох корпусів доступу немає. Це наслідки учорашніх подій. Під'їхали 4 автобуса і зайшли, до речі, охорону нейтралізували. Тут наші охоронці лежали на підлозі, тому що це були молодики, десь 70 чоловік такої спортивної статури. Ну, дуже розв'язно себе вели. Виставивши усіх людей на вулицю, молодики забарикадувалися в приміщеннях. Правоохоронці прибули на місце майже одразу, але владнати ситуацію так і не змогли. Ближче до ночі на подвір'ї університету з'явився скутерист, який привіз загарбникам незрозумілий пакунок, але передати не встиг. Смикнули і висипалися порошки цього наркотиків. Ну, тут покликали вже поліцію, вони вимушені були його забрати, виявилося, що він з цілою торбою приїхав. Тепер виникає питання, це підгодувати, підбодрити цих керівників, чи підкинути в кабінети в університеті і сказати, що були виявлені наркотики. Разом із невідомими молодиками прийшов і новий власник. Прийшов новий власник, представився, що є нова фірма, яка на сьогоднішній момент викупила цей перший корпус, тому що університет Україна ці 3 корпуси будував завдяки кредиту і банк Хрещатик, який вже зараз не існує, на сьогодні був основний кредитор. Ще задовго до його банкрутства університет оформив займ на 97 мільйонів гривень. Виш повернув 150 мільйонів ще існуючому банку і якимось чином 46 залишився винним. Всі активи банківської застави були реалізовані через аукціон. Університет попередньо домовився з однією фінансовою організацією, аби та викупила борг закладу. Та на нього претендували одразу 3 установи. Борг університету дістався «Фактору Плюс». Викупили вони, а ті навіть не були допущені до торгів. Значить, ми почали боротьбу, оскільки було це порушення таке грубе, всі підстави, окружний адміністративний суд міста Києва своїм рішенням
визнав протиправним та скасував рішення Фонду гарантування вкладів фізичних осіб 6.07.17 року. Зобов'язав Фонд гарантування вкладів фізичних осіб прийняти рішення про скасування відкритих торгів. Своєю чергою фонд подав апеляцію. Наразі справа на розгляді у Верховному суді. Юристи запевняють, на територію університету невідомі вдерлися безпідставно. Тут правова позиція повністю під університетом України. Незаконно було переоформлено права недвіжимості. Опять же, тут три корпуси. Вони оформили на серединний корпус права. Нині головне завдання, переконані адвокати, шукати головного у цьому ланцюгу. Все, що на даний час вдалося зробити слідчим поліції – забрати у блокувальників ключі від двох навчальних корпусів. Відвоювати ж головний адміністративний буде не так легко. А поки абітурієнти не можуть вступити до вишу, бо приймальна комісія припинила роботу. Софія Сидорчак, Давид Кравчута, телеканал «Київ». Шокуюче відео, на якому жінка літнього віку ледь не відгризла лапу котеняті, сколихнуло мережу. Це сталося у столичному метро на переході між станціями Палац спорту і площа Льва Толстого. Що насправді трапилось, з'ясовувала Вікторія Кісільова. Відео, що потрапило в інтернет, схоже на кадри з фільму жахів. Літня жінка на підлозі намагається з'їсти лапу живого кошеняти. Навколо кров, натовп, моторошні вигуки. На челюсть давіть! На челюсть давіть! А починався трилер досить просто. Виявляється, волонтери-зоозахисники регулярно забирають тварин у жебраків. Для попрошаєк животне – це спосіб заробітку. Вони їх не кормять, не поїть. Тільки заробляють на них. Ну, коли животне приходить в негодний вид, то вони їх викидають. Зазвичай, кажуть волонтери, жебраки легко віддають тварин. Але цього разу реакція була несподіваною та шокуючою. От такий от випадок, щоб вона почала відгризати йому лапу, це вперше в моїй житті. З часу інциденту жінка на цьому місці не з'являється. Поліція встановила її особу, однак ім'я не розголошують. Повідомляють лише, що вирішують, яке ухвалити адміністративне покарання. Пояснити неадекватну поведінку людини ми попросили психолога. Відповідь нас здивувала. Виявляється, гризти кошеня жінка могла для самозахисту. Если мы создаем ситуацию, когда человеку приходится защищаться, в этой ситуации человек действительно может вести себя не всегда адекватно. Люди в состоянии аффекта могут часто совершать такие действия, которые потом они могут им даже быть неудобно и стыдно за них. Поэтому даже юридическая практика включает состояние аффекта как смягчающее вину обстоятельства. Покусане кошеня, якого назвали Логан, зараз лікують. Ветеринар каже, що через пару тижнів котик буде повністю здоровий. Немножко більше суток після прийому. У нас отек менше, болезненность у нас не така сильна. Дає вже себе нормально посмотрети. Ну, в області локтя тут близько проходять нерви, тому там ще зберігається. Ну, все буде нормально. І найприємніше – котика не залишать на призволяще. Уже дві київські сім'ї хочуть забрати його додому. Вікторія Кісельова, Володимир Пішаков, телеканал «Київ». Рівно 232 роки тому двоє швейцарських альпіністів підкорили гору Монблан. Біла гора має висоту 4808 метрів. І саме у цей день прийнято відзначати Міжнародний день альпініста. Про життя українських підкорювачів вершин дізнавався Мілен Мода. Для Оксани Ревчук День альпініста – улюблене професійне свято. Цьому спорту жінка присвятила майже 20 років. За свою кар'єру Оксана здійснила сотні сходжень. Підкорила чимало гірських вершин Європи та Азії, серед яких Монблан та найвища точка Кавказу – Ельбрус. Це дуже емоційні, дуже сильні відчуття. Через те, що, по-перше, це контакт з природою дикою. Коли ти стикаєшся з небезпеками у горах, це теж дуже загострює твої відчуття. І, по-друге, це долання
долання самого себе, тобто своїх слабкостей. Після пережитих емоцій та десятків тисяч кілометрів Оксана без сумніву знає, яким має бути справжній підкорювач вершин. Альпініст повинен бути дуже логічним, дуже розумним, тому що спланувати сходження, розробити маршрут, має бути трішечки льодолазом, трішечки скелелазом, має бути марафонцем, тобто долати, бігати гарно кроси, долати витривалі дистанції. Дати фору багатьом молодикам у сходженні на вершині може і Юрій Василенко. У свої 78 досвідчений кандидат у майстри спорту готовий до нових висот. Головним хобі свого життя – альпінізмом. Чоловік захопився півстоліття тому. Цим займаєшся весь час. Влітку – це експедиція і безпосереднє сходження. А потім, ну, восени трошки відпочили, а починаючи з зимку, по-перше, збори тренувальні, по-друге, підготовка до сезону. У кращі роки Юрій Васильович підкорював гірські вершини у понад 7,5 тисяч метрів. Наразі ж виступає здебільшого у вітчизняних чемпіонатах серед ветеранів. За професійні досягнення київський альпініст потрапив до Книги рекордів України. Я потрапив в цю книгу за те, що в 75 років я проліз маршрут складності 6Б+. Ну, в моєму віці маршрут такої складності не проходив ніхто і на Україні, і на теренах бувшого Радянського Союзу. Сьогодні столична федерація альпінізму об'єднує близько 300 людей. Левову частку тренувань у рідному місті підкорювачі вершин проводять у стінах спорткомплексу НАУ. Тут розташований один з найбільших критих скеледромів країни. Люди приходять до нас сюди на скеледром, вчаться працювати з мотузкою, вчаться лазити просто по вертикалі. Проводимо різноманітні заняття з ОФП, такі як кроси, бігові підготовки. І всі ці навички дають більше впевненості у горах. І хоч тренування займають багато часу, у житті кожного спортсмена найбільше задоволення приносять кількатижневі походи у дику природу, діляться враженнями прихильники альпінізму. Подолання крутих схилів, крижаних ям, снігопадів та інших перешкод на шляху до вершин єднає команду. А тривалий тернистий шлях вгору дає унікальну можливість кожному випробувати себе на міцність, побороти власний страх і отримати порцію неймовірних гострих відчуттів, які залишаються у пам'яті на все життя. Мілен Муда, Олександр Степанов, телеканал «Київ». Бібліотека на колесах. Для поціновувачів друкованого слова по столиці кілька днів курсуватиме книжкобус. Сьогодні він зупинився у парку Шевченка. Тарас Левченко зайшов почитати. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна. Про зайчикові пригоди та ще й маминими вустами. П'ятирічна Полінка зачарована казкою. Ми російськомовні сім'я, але зараз намагаємося більше читати українську мову, розмовляти українську мову. Вивчаємось. У книжкобусі майже 1000 книг, і всі українською. Та це не лише література для дошкільнят. Дев'ятикласниця Влада врешті вполювала таку жадану книгу. Фантастичні звірі, туди їх шукати. Світові бестселери на кшталт книг про світ Гаррі Поттера, прем'єрні видання наших письменників. Бібліотека на колесах уже третій рік курсує столицею. Під час навчального року – до шкіл, а на канікулах – до найбільших парків міста. Як плату за проїзд книжкобусу ми приймаємо саме книги. Тобто, якщо діти нам можуть запропонувати якісь книги, які вони вже не читають, то ми їх забираємо сюди і поповнюємо нашу колекцію. А також після книжкового арсеналу, тобто оновили якусь частину книжок. Тобто, в принципі, тут дійсно можна знайти цікаві сучасні книжки, і навіть ті, які є зараз є у продажі, тобто з ними можна ознайомитися тут, а вже потім, якщо сподобалося, придбати. Плата в книжкобусі не обов'язкова, проте вона може допомогти декому у скрутну хвилину. Всі зібрані книги організатори проекту віддадуть до дитячих лікарень, а поки що заманюють до себе в автобус усіх – і дітей, і дорослих. Працюватиме книжкобус у парку Шевченка ще завтра, а вже післязавтра вирушить до парку Наталка. Що почитати тут знайдуть усім. Дякую. Тарас Левченко, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ». Весільний бум спостерігався сьогодні в Україні. Містичні вісімки, які сьогодні збіглися у календарі, поєднали у п'ятеро більше сердець, ніж зазвичай. Адже такий день єдиний у році. Багато закоханих пар вірять у магію чисел, гадаючи, що вісімка стане знаком їх безкінечної і безмежної любові і допоможе створити і утримати міцну та щасливу родину. Молодята зізнавались, що призначити одруження на цю дату було непросто, бронювали заздалегідь.
Мы за полгода просто записывались. За 5 месяцев, наверное. Или за 5 месяцев. За 5 месяцев. И тогда уже 80% было занято. Да, нет, даже, может, 90%. Уже некоторые ЗАГСы были заняты, и был в этом ЗАГСе было... В этом тоже 90% уже 90% на 11 часов было свободное место. Браки, которые будут заключены в этот день, принесут многим семьям большое счастье, долгую жизнь совместную, благополучие и денежное хорошее состояние. І на цьому все. Дякую за увагу. Дивіться СТН уже завтра. Перший випуск о 8 ранку з Олександрою Роздорожною. На добраніч. В ефірі «Спорт», моє вітання. Ну що ж, київське «Динамо» напередодні зіграло 1-1 із Празькою «Славією» у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Задушливого вечора у Празі кияни могли вийти вперед вже на початку матчу. Утім, Бесєдін мети не досяг, і командам довелося довго шукати свого щастя в атаках. На полі було багато позиційної боротьби, більше шансів відкрити рахунок мали господарі, але захист обох команд до переду часу не помилявся. Коли здалося, що матч таки закінчиться без гольової нічиєю, «Динамо» вийшло вперед. Навіс Сидорчука реалізував Вербич. «Славія» відігралася у компенсований час з пенальті. Бойко вгадав траєкторію м'яча, але удар Хюшбауера виявився надто потужним. Тепер доля протистояння вирішиться 14 серпня у Києві на НСК «Олімпійський». Коли ми володіли м'ячом, коли м'яч був внизу, то було то, о чем мы договаривались с ребятами. Как только мы отдавали мяч, прижимались к своим воротам, то опасность возникала именно после, говорится, вот этих навесов, подборов, когда второй мяч подбирается. Но, говорится, что, в принципе, результат первого матча, он удовлетворительный. До старту чемпіонату Європи зміни футболу у столиці залишилося усього 4 дні. Основне поле, на якому гратимуть команди, вже готове. Крім того, сьогодні урочисто відкрили ще один додатковий тренувальний майданчик. І гарненько стрічку перерізали, і урочисті перші удари по воротах провели. Національна збірна теж на ньому потренувалася. До старту чемпіонату Європи готові. Нагадаємо, приїдуть 20 команд, а матч відкриття відбудеться у неділю о 20-й. Збірна України зіграє з Італією. Європейською спортивною столицею зі спортивним мером. І будь-які змагання, які ми проводимо на будь-якому рівні, особливо на такому високому рівні європейському, це підтвердження статусу європейської столиці. Це значить, що Київ поступово розвивається і створює всі умови для того, щоб мати змогу приймати спортивні змагання з різних видів спорту. Ну а для тих, хто не зможе прийти до міста спорту, нагадуємо, що трансляції матчів збірної України на чемпіонаті Європи з міні-футболу, чвертьфінал, півфінал і фінал ви зможете побачити на телеканалі «Київ». І українці продовжують здобувати медалі на об'єднаному чемпіонаті Європи з літніх видів спорту. Плавець Михайло Романчук сьогодні здобув вже 3-ю нагороду і знову золото. Українець тріумфував на дистанції 800 метрів вільним стилем. Більш ніж на 2 секунди він випередив італійця Григоріо Пальтрін'єрі. До цього Романчук перемагав на дистанції 400 метрів вільним стилем та виграв срібло на 1500 метрів. Ну а наразі це все. До зустрічі.